Доброго дня! Нещодавно у соціальній мережі я побачила таке запитання: хто з жінок ділиться зі своїми подругами своїм особистим життям? І під цим оголошенням було багато відповідей. Навіщо? Навіщо це робити? Це нікому не потрібно. І лише я відверто відповіла, що так ділюся. Чому так? Тому що я вважаю, якщо ти настільки відкритий, що можеш спокійно про це говорити з подругою, то тим паче ти обговориш свої проблеми, чи те, що тобі подобається, чи не подобається, зі своїм чоловіком. Але це не значить, що я вважаю, що треба інтимним, теплим, секретним, тим, що у вас між вами і чоловіком, ділитись на загал чи з подругою. Ні. Можна поділитися якимось науковим відкриттям. Наприклад, ви дізналися про якусь нову іграшку, чи про новий засіб контрацепції, чи про засіб особистої гігієни. То це прекрасно, що у вас є такі подруги, з якими ви можете поділитися. Але не треба говорити про те, щоб зачепило вашого чоловіка. Якщо ваш партнер проти, щоб ви обговорювали якісь інтимні моменти, тоді не варто це робити. Перш ніж розказати якийсь секрет вашій подрузі, краще поговорити з чоловіком і запитати його дозволу, чи не проти він, щоб ви поділилися. Можливо, похвасталися якимось його досягненням. І тільки якщо він не проти, тоді можна. Тому що це як висвітлювати особисте листування. Якщо ваш партнер проти, то ви морально не маєте права цим ділитися. А якщо це якась така нешкідлива річ, яка не дуже інтимна, не дуже особиста, але корисна буде вашій подрузі, або, наприклад, питання, якому ваша подруга компетентна і може вам допомогти, то чому б і ні? Така моя думка.